на цю посаду. До речі, Суровікін – це теж досить цікаве явище в історії Російської Федерації. Теперішній оцей так званий командувач, ну, важко ще насправді зрозуміти, чи він просто буде цапом відбивайлом, на якого повісять усю відповідальність за провал в Україні, чи це якраз той, хто покликаний, ну, хоча б якусь, знаєте, якийсь перелам в ситуації на фронті виграти. Хоча ми бачимо, що Суровікін уже сам у своєму інтерв'ю визнає про те, що Російська Федерація, російські війська будуть здавати Херсон. Він уже підготував у своєму цьому інтерв'ю, коли він там відвернув обличчя від камери, росіянам слід готуватися до неприємних, не якихось там непопулярних рішень. Очевидно, введення так званого військового стану на території на окупованих територіях – це і є от ознака цих неприємних рішень. Чому? Тому що під впливом цього, ми розуміємо, корумповані російські воєнкоми зможуть не тільки гребти всіх в армію, а й, наприклад, відбирати бізнеси, відбирати, фактично красти автомобілі, тому що російське законодавство це дозволяє. То ось окремо про Суровікіна. Суровікін – це людина, яка вже відзначилась, увійшла в історію Російської Федерації якраз на початку російської розвалу Совєтського Союзу. В час ГКЧП, коли на підтримку Єльцина вийшли протестувальники у Москві, капітан Суровікін відзначився тим, що його підрозділ вирішив цих мітингувальників розігнати. І ось Суровікін дав наказ своєму підрозділу, своїй роті, відкрити вогонь по мирних протестувальниках у Москві. І його БТР намагалися прорватися через ті барикади, які будували прихильники Єльцина тоді в серпні у Москві. І наслідком цієї операції Суровікіна стало те, що двоє протестувальників були зачавлені БТРами, і один був розстріляний. Цим протестувальникам Єльцин після перемоги демократичних сил, називаємо їх так, над ГКЧП, Єльцин своїм рішенням нагородив ось цих трьох протестувальників званням Героя Російської Федерації. Суровікіна на 7 місяців посадили в СІЗО. І хтось в оточенні Єльцина підказав, що такі дії проти офіцера можуть підірвати довіру до Єльцина. І тоді Єльцин наказав випустити Суровікіна з в'язниці, і в день, коли його випускали з в'язниці, йому присвоїли звання майора. То уявіть собі, що фактично Єльцин однією рукою нагородив загиблих протестувальників званнями Героїв Російської Федерації, іншою рукою випустив їхнього фактично вбивцю із в'язниці. Потім Суровікін відзначився і в першій, і в другій чеченських воїнах. Суровікін став улюбленим генералом Путіна і фактично призначивши Суровікіна командувачем російських військ в Сирії, Суровікін ухвалював тоді дуже цікаві рішення просто знищувати сирійські міста, це стирати їх з лиця землі. Суровікін фактично автор геноциду, який відбувався під час сирійської війни. І зараз ось цю людину призначили командувачем окупаційних військ в Україні. Тобто я переконаний, що не народився ще той Суровікін, який зможе, в принципі, перемогти український народ. Це моє просто щире переконання. І швидше думаю, що партія війни поставила Суровікіна, ну, по-перше, як герой, як надію, тому що в Російській Федерації, попри все, Суровікін дуже відомий. Про нього там складають пісні в стилі шансону, Суровікін там стає героєм місцевих російських мемів. Попри все, ось ці Z-патріоти і решта російських шовіністів дуже Суровікіним захоплюються. Можливо, це спроба загравання з оцим шовіністичним електоратом, щоб показати йому, що є якийсь герой, який може врятувати ситуацію в Україні. Але я переконаний, що я просто особисто бачу, що українські війська щоденно просуваються. Нам вдається щоденно перемагати. Я думаю, що жоден Суровікін цієї ситуації ніяк не може змінити.